І до уваги водіїв. У суботу, 4 вересня, у Сумах частково перекриють дороги на центральних вулицях. Обмеження руху пов'язано із святкуванням Дня міста. З 9 ранку і до 13 повністю буде закритий проїзд по Покровській площі від вулиці Петропавлівська до вулиці Гагаріна. А з 12 до завершення параду ретроавтомобілів та військової техніки рух обмежуватимуть лише під час супроводу. Маршрут пролягатиме від перехрестя вулиць Прокоф'єва та Герасима Кондратєва. Вона попрямує повз центральне кладовище на вулицю Петропавлівську. Звідти через Покровську площу, вулицю Героїв Сумщини і набережної річки Сумки. Фінішуватиме техніка на площі Незалежності, тож врахуйте це при плануванні ваших маршрутів.